Ще в жовтні 2024 року Верховна Рада України ухвалила закон про історичне підвищення податків, головна мета якого – скорочення бюджетного дефіциту, який за 2024 рік перевищив 1,77 трильйона гривень. Додаткова потреба у фінансуванні сил оборони у 2024 році становила майже 500 мільярдів гривень. І саме для покриття цих видатків запланували збільшення податків. Ефект від цього рішення не здатний покрити дефіцит бюджету повною мірою. У 2024 році додаткові надходження склали 21,6 мільярдів гривень, а у 2025 році становитимуть 141,1 мільярдів гривень. Дефіцит бюджету, зокрема, утворюється через високий рівень тіньової економіки в Україні, який оцінюють у 500 мільярдів гривень. Суму, якої вистачило б для покриття видатків на армію. Втрати бюджету країни від тіньової економіки – це менше коштів в освіту дітей, медицину тощо. Тіньова економіка – це явище, властиве для будь-якої країни. Однак у нас вона набула масштабів, що перешкоджають економічному зростанню. Тож у цьому відео ми детально покажемо, які галузі крадуть кошти із державного бюджету. Пояснимо, чому рішення української влади для боротьби із тінню не лише поверхневі, а й часто шкідливі. І до чого тут OnlyFans та наркотики. Тіньова економіка – це будь-яка економічна діяльність громадян, прихована від державних структур. Тінь має два відтінки. Сірий – це легальна, але не зареєстрована діяльність. Наприклад, заробітна плата у конвертах, оренда нерухомості. Та чорний – діяльність, яка є забороненою законодавством. У результаті так званих зарплат у конвертах держава зазнає певних збитків, проте певна частина коштів із цієї зарплатні усе ж надійде до бюджету у вигляді ПДВ, акцизів, мити з реалізації товарів або послуг. Тим часом дискусії про легалізацію певних секторів чорної економіки набувають актуальності у багатьох країнах світу, зокрема для збільшення податкових надходжень до державного бюджету. Звіт Європейського центру моніторингу наркотиків і наркозалежності свідчить, що війна з наркотиками не призвела до зниження попиту та пропозиції, а легалізація могла б сприяти контролю якості та збільшенню податкових надходжень. Приблизно 4 мільйони постійних споживачів канабісу в Німеччині залишаються на чорному ринку, а кошти, які можна отримати при легалізації легких наркотиків, становлять 2,6 мільярда євро на рік. В Україні ж нещодавно актуалізувалась тема декриміналізації сектору порнографії. Виробники контенту для OnlyFans або Pornhub технічно повинні платити податки вже зараз. Однак через загрозу кримінальної відповідальності не наважуються робити це. Якби вебкам-контент, який є організованим сектором, був повністю легалізований за моделлю ФОП, він міг би генерувати понад 1 мільярд гривень на рік за нинішньої ставки. А проста декриміналізація могла б приносити близько 100 мільйонів гривень щорічно. Розблокування економічного потенціалу певних чорних секторів економіки є набагато кращим рішенням, ніж збільшення податків для тих, хто і так їх сплачує – білого бізнесу. Однак лише легалізацією неможливо повністю покрити прогалину в бюджеті, тому зосередитись варто на боротьбі із сірою економікою. Фахівці аналітичних центрів Кейс Україна та Інституту соціально-економічних трансформацій уже 6 років поспіль досліджують динаміку схем тіньової економіки. І цього року вони вказали на суттєві зміни. Цього разу рекордсменами стали виплати зарплат у конвертах, чорні зарплати, виплати готівкою та схеми, коли співробітника наймають за мінімальну зарплату, а решту доплачують у конверті. Сукупно вони призводять до втрати бюджету у розмірі від 115 до 230 мільярдів гривень. Друге місце займає сірий імпорт та контрабанда, які багато років лідирували.
тепер дещо змістилися вниз. Приблизні втрати від них оцінюються у 120-167 мільярдів гривень. Однак за 3 роки цей показник збільшився майже вдвічі – із 70-120 мільярдів гривень у 2020 році. Суттєво зменшились офшорні схеми та податкові скрутки, тобто втрати від відшкодування ПДВ державою за штучні операції з купівлею товарів через технічні компанії, що дозволяє мінімізувати податкові зобов'язання. Недонадходження від схем із ПДВ становлять близько 15-18 мільярдів гривень на рік. Для боротьби із цими схемами створили систему моніторингу ризикових операцій СМКОР. Програма автоматично виявляє ризикові операції та блокує відповідні податкові накладні. Однак система має суттєві недоліки, які, зокрема, дослідила Рада бізнес-омбудсмена наприкінці 2023 року після хвилі масового блокування податкових накладних, у тому числі для добросовісних платників податків. Контрафакт та нелегальна торгівля підакцизними товарами також дещо зменшились завдяки зусиллям тимчасової слідчої комісії. Втрати наразі становлять від 35 до 40 мільярдів гривень на рік, тоді як раніше сягали понад 50 мільярдів гривень. Національна стратегія доходів, що розроблена Міністерством фінансів та затверджена урядом, містить одним із пріоритетів боротьбу із тіньовою економікою. Джерелом цієї проблеми чиновники чомусь вбачають ФОПів. Водночас, як показує дослідження Кейс та ІСЕТ, схема ФОП замість найму є однією з найменш поширених, а кількість псевдофопів становить не більше 10% від усіх платників єдиного податку, що є дуже невисокою формою порушення. Спроби знищити спрощенку тільки посилять тінізацію економіки. Україна вже переживала схожий досвід, коли за часів прем'єр-міністра Миколи Азарова було втрачено 2,2 мільйонів легальних робочих місць із 4 мільйонів у мікробізнесі із 2009 по 2012 роки. Голова податкового комітету Данило Гетманцев зазначає, що у деяких сферах тіньова економіка сягає до 60-70% від усієї галузі. За останніми підрахунками Мінекономіки, у 2021 році показник тіньової економіки сягав 32%. Незалежні дослідники назвали 35%. Чи багато це у порівнянні з іншими країнами? Згідно із класифікацією Світового банку, такий розподіл характерний для країн, що розвиваються. За підсумками 2020 року в Україні частка тіньової економіки становила 46,1%. І в загальному рейтингу ми посіли 6-те місце після Зімбабве, Грузії, Нігерії, Болівії та Гватемали. Найнижчі показники тіньової економіки мають Швейцарія, США, Китай, Люксембург та Австрія від 7,91% до 9,15%. Якщо українська влада хоче зменшити тіньову економіку, то її кроки мають бути зосереджені на полегшенні регуляторного тягаря та розбудові більш ефективних і підзвітних інституцій. Відмінність випадку України від розвинених країн полягає в тому, що там тінь знаходиться в межах допустимих показників і не чинить руйнівного впливу на економіку, адже в тіні перебуває малий бізнес та незареєстровані економічні суб'єкти, для яких витрати на адміністрування та сплату податків є надто великими для їхнього рівня доходу. У нас же найбільш масштабні інструменти ухилення від сплати податку використовуються великими компаніями, а в тіні перебувають цілі галузі. Одним із рекордсменів за обсягом тіньової продукції в Україні є тютюнова галузь. За даними аналітичної компанії Kantar Ukraine, наприкінці минулого року рівень нелегальної торгівлі тютюном становив уже 25,7%. Тобто, кожна 4-та папіроса в Україні була нелегальною. Українська тютюнова тіньова економіка неухильно зростає із 2018 року. Тоді вона становила 4,7%. Причиною стало значне підвищення акцизів відповідно до вимог Європейського Союзу. Проте інституції, що мали боротися із контрабандою, БЕП та Державна митна служба, залишалися недієздатними. Яскравий приклад – це коли підвищення акцизів при слабких інституціях є самовбивством.
Є позитивна динаміка у зменшості тіньового ринку пального. Багато років тут було аномальне відхилення у податковому навантаженні у різних підприємств галузі. Аналіз найбільших АЗС на предмет сплати роздрібних податків на 1 літр реалізованого пального роками демонстрував великі розбіжності. У низці мереж АЗС податки на 1 літр сплачувалися в межах 2-3 гривень на літр. В інших мережах на рівні 50 копійок 1 гривні. Схожа ситуація із заробітними платами. У низки АЗС вони на гідному рівні, в межах 20 тисяч гривень на місяць, а в інших 6-8 тисяч гривень на місяць. Однак вже у 4-му кварталі 2024 року абсолютна більшість мереж, які роками оптимізували податки, значно наростили їх сплату і досягли показників близько 2 гривень на літр. У 3-му кварталі 2024-го топ-30 мереж АЗС сплатили податки при роздрібній реалізації пального 3,68 мільярдів гривень, а в 4-му кварталі уже 4,35 мільярдів гривень. Якщо подібні позитивні тенденції продовжуватимуться, то можна очікувати скорочення втрат бюджету від мінімізації податків на ринку пального, які раніше оцінювалися у межах 11-12 мільярдів гривень на рік. Друзі, 70% наших глядачів не підписані на наш YouTube канал. Ви допоможете у поширенні економічної свободи в Україні вашою підпискою на ціну держави, лайком цього відео та коментарем під ним. Бюджет не лише недоотримує величезні суми коштів, які в першу чергу могли бути спрямовані на оборону та безпеку. Ухилення від сплати податків деформує принцип чесної ринкової конкуренції. Податки та робота за правилами часто збільшують собівартість, тому, коли конкурують білий та тіньовий бізнес, другий може вигравати завдяки нижчим цінам. Замість підвищення конкурентноспроможності на ринку гроші витрачаються на корумпування чиновників, політиків та силовиків для збереження цих схем. Також високі показники тіньової діяльності є негативним сигналом для інвесторів щодо виходу на ринок тієї чи іншої країни, оскільки їм доведеться зіштовхуватися із недобросовісними конкурентами та корумпованими правоохоронцями. А це для інвестора потенційні збитки. Спроможність державних органів є ключовим чинником для боротьби із тіньовою економікою. Іншим прикладом цього є зарплата у конвертах. Аналіз ринку побутової техніки та електроніки у дослідженні Кейс Україна та ІСЕТ показує, що лише частина компаній сплачує офіційні зарплати, а інші – мінімалку із додатковою виплатою у конверті. Державна податкова служба та Бюро економічної безпеки мають дослідити ці дані та виявити порушників. Необхідно перезавантажити Державну митну службу, адже саме кланові зв'язки в регіональних митницях уможливлюють та сприяють контрабанді. До прикладу, керівника Чернівецької митниці Михайла Товта звільнили у 2023 році через підозру у сприянні контрабанді електронних сигарет на суму понад 40 мільйонів гривень. Звісно, ніхто його не посадив. До боротьби із контрабандою необхідно залучати БЕП та Національну поліцію. Однак ця діяльність є абсолютно неефективною, якщо інший державний орган, митниця, продовжує потурати контрабанді та залишається зацікавленим у ній. Деякі заходи української влади можуть стати антиприкладом того, як потрібно боротися із тіньовою економікою. Сьогодні в планах уряду запровадити жорсткий товарний облік, обов'язковий ПДВ після доходу в 1 мільйон гривень, ускладнити податковий облік для аграріїв і відкрити банківську таємницю, що призведе до тінізації економіки, зростання корупції та ліквідації однієї з небагатьох переваг для малого бізнесу в Україні. Жорсткий контроль за умови корумпованих інституцій та зловживань веде лише до подальшої тінізації. І згідно із дослідженням на рівні 2 та 3 групи ФОП, схеми присутні в обмеженій кількості – приблизно 10% та близько 8% відповідно. Проблема полягає не у спрощеній системі оподаткування, а у відсутності належного контролю за оптимізацією податків бізнесом, що знову повертає нас до проблеми належного врятування.
Якщо порівняти Україну за індикаторами якості державного управління від Світового банку за такими показниками, як регулювання, верховенство права та контроль корупції, навіть із відносно слабкими країнами Європи розрив між нами і цими країнами аналогічний до розриву між слабкими і сильними європейськими державами. Ми пропонуємо альтернативу – встановлення чітких критеріїв для визначення трудових відносин, щоб уникати схеми ФОП замість найму, а також запровадження ризик-орієнтованого підходу до реєстраторів розрахункових операцій, що мають бути потрібними тільки для суб'єктів із високими ризиками перевищення лімітів оподаткування. Малий бізнес в Україні погано захищений та вразливий, тому звуження спрощеної системи оподаткування для нього може призвести до неплатоспроможності малих суб'єктів господарювання. Спрощеною системою оподаткування користуються близько 1,7 мільйона платників податків, які генерують відносно стабільні податкові надходження – близько 1% ВВП у період із 2020 по 2022 роки. Тому, якщо внаслідок ускладнення адміністрування власної діяльності частина із них піде в тінь, бюджет тільки втратить потенційні доходи. Зв'язок тіньової економіки та неналежної роботи інституцій доводить порівняння даних Світового банку. Рівень тіньової економіки в Україні протягом всієї незалежності був високим і становив понад 40% ВВП. Водночас, за період правління Януковича, уряд якого посилював тиск на білий бізнес, із 2010 по 2013 роки підприємці більш масово йшли у тінь. Тоді ж якість регуляторного середовища, верховенство права та контроль за корупцією просідали найбільше. Для формування заходів з викорінення сірих схем необхідно розуміти причини, що спонукають бізнес іти у тінь. Йдеться не просто про небажання жадібних підприємців платити податки, а про недоліки податкової системи в Україні, що створюють таку ситуацію, коли залишатись у тіні є більш вигідним, ніж працювати у білу. Двома основними можливими факторами уходу у тінь є або надто високі ставки податків та складність адміністрування власної діяльності. Однак, що саме відіграє вирішальну роль? Ще у 70-х роках минулого століття американський економіст Артур Лафер, радник Маргарет Тетчер та Рональда Рейгана, винайшов криву, яка показує, що збільшення податкових ставок понад пікове значення у районі 60-75% не призводять до зростання доходів у державному бюджеті, а навпаки, веде до тінізації економіки. У короткостроковій перспективі високі граничні податкові ставки сприятимуть уникнення та ухиленню від сплати податків і можуть стати причиною того, що високооплачувані працівники скоротять свою інтенсивність праці або кількість робочих годин. Україна має середньоєвропейський рівень оподаткування. Прибутки бізнесу в Україні оподатковуються практично на рівні країн-сусідів і менше, ніж у Франції, Іспанії та Німеччині, а ставки ПДВ практично не відрізняються від країн Європейського Союзу. В Україні ефективна ставка податку на працю донедавна становила 34%, а після підвищення військового збору із 1,5 до 5% зросла до 37%. Це середній рівень, якщо порівняти із країнами Європейського Союзу, але більше, ніж у Канаді, США або Ізраїлі. І це при тому, що в країнах Європи та Північної Америки гнучке оподаткування доходів громадян. Існують податкові знижки при витратах на медицину, освіту, кількість дітей у родині тощо. Чого немає в Україні. Згідно з нашими підрахунками, у податковому калькуляторі українські громадяни віддають державі майже половину свого доходу з усіх податків, в тому числі на товари і послуги, за умов офіційного працевлаштування. Однак, чи зменшиться кількість тих, хто працює у тіні, якщо доведеться віддавати державі не 50% доходу, а 30 чи 20%? Напишіть у коментарях, що ви думаєте із цього приводу.
У спільному дослідженні українських та литовських науковців про зв'язок зміни ставок на різні податки та зростання тіні йдеться про те, що ключову роль у її подоланні відіграє система податкового регулювання. Щоб зменшити ухилення від сплати податків, необхідно спрощення податкових структур, зниження податкових ставок і посилення заходів податкового контролю. Крім того, слід працювати над підвищенням ефективності збору податків і прозорості, щоб утримати бізнес і фізичних осіб від участі у незареєстрованій економічній діяльності. Водночас, підвищення ставки податку на прибуток призводить до зростання тіньової економіки через його дискреційну сутність. Інтегральна оцінка поточного податкового режиму знизилась до 2,64 балів із 2,85 бали у 2023 році із 5 можливих і продовжує перебувати у негативній площині. 44% респондентів вважають процедуру адміністрування податків і підготовки податкової звітності обтяжливою. Цьогоріч цей фактор отримав одну із найнижчих оцінок – 9,62 бали. Найбільше підприємці скаржаться на кількість часу, витраченого на підготовку податкової звітності та сплату податків, поспішне запровадження нових правил і недостатність часу для пристосування до них, а також їх незрозумілість. Наприклад, коли податковий комітет Верховної Ради висловив намір підняти податки для бізнесу заднім числом. Це рішення створило незручності для ведення бухгалтерії підприємців. Згодом його скасували, але така непередбачуваність створює хаос у бухгалтерському обліку бізнесу. Проблеми податкової системи залишаються незмінними уже протягом кількох останніх років. В опитуванні InfoSapiens бізнес прямо говорить про необхідність спрощення адміністрування податків. Майже 90% вдається до певних схем оптимізації. Найпоширенішою схемою назвали оптимізацію податків на зарплату. При цьому українські підприємці переконані, що за умови продовження чинної податкової політики повний вихід бізнесу із тіні неможливий. Голова Ради бізнес-омбудсмена Роман Ващук також наголошує на системних проблемах, а не на високих ставках оподаткування, адже зусилля податкових органів зосереджуються на тому, щоб додатково витискати кошти з білого бізнесу. Білий бізнес, який намагається працювати прозоро, зазнає непропорційно більшого тягаря. Виникає ситуація, коли стимули скоріше спрямовані у зворотному напрямку. Деякі підприємці навіть скаржилися, що коли вони вийшли із тіні і почали сумлінно сплачувати податки, на них посилили тиски з боку податкових органів. Хоча далеко не кожен бізнес в Україні йде у тінь вимушено. Системні проблеми тільки ускладнюють чесне ведення бізнесу. Інституції відіграють ключову роль. Повернемося до кривої Лаффера, яку ми вже згадували. Країни Східної Європи та неєвропейські країни, які належать до англосаксонського світу, мають найнижчі граничні ставки оподаткування. Однак порівняння цих даних із відсотком неформальної економіки від ВВП у цих країнах приводить до висновку, що не завжди високі податкові ставки визначають високий рівень тінізації економіки. Країни, що мають ефективні податкові органи, але при цьому також відрізняються високими податками, все одно матимуть відносно невисокий показник тінізації економіки. Прикладом є Швеція, що має найвищі показники граничного оподаткування – 76%. Водночас рівень тіньової економіки там становить 17,15% від ВВП. Швеція також посідає 5-те місце із кінця, згідно з останньою версією індекса податкового пекла. Протилежним прикладом є Болгарія, що має найнижчі податки у країнах Організації економічного співробітництва та розвитку, але при цьому відрізняється високою тінізацією економіки – майже 28%. Найбільший вплив на зростання тіньової економіки має низька ефективність державного управління та судової системи. В окремі роки вплив цих показників сукупно становив понад 10% від ВВП Болгарії. Але що відрізняє Швецію та Болгарію?
це ефективні інституції, висока якість державного управління та ефективна податкова. Болгарія зазнала на собі тягар радянської окупації та планової економіки. Але якщо порівнювати Болгарію з Україною, то нижчі ставки податків дали країні ефективніше здійснювати перехід від постсоціалістичної до розвинутої економіки. Ми ж граємося із вищими ставками податків та неефективною державною системою, що тримає країну у тіні. Інше дослідження іспанських економістів вказує на важливість відмінностей в ймовірності бути спійманим на ухиленні від податків та невідворотності покарання. Хоча бізнес, який зіштовхується із високими податковими ставками, має сильний стимул ухилятися від сплати податків, він також буде брати до уваги те, наскільки податкова контролює дотримання ними податкового законодавства. Ефективність та суворість у дотриманні податкової політики в Україні може протидіяти впливу високих податкових ставок на зростання неформального сектору. Австрія має один із найменших обсягів сірої економіки попри високі ставки податків через високу ефективність у знаходженні неплатників податків. За умови ефективності Австрії у боротьбі з ухиленням від сплати податків дві країни – Ірландія та Нова Зеландія – могли повністю ліквідувати свою неформальну економіку, а для всіх інших країн податкові надходження зросли б від 2,4% до 21%. Суворість не має нічого спільного зі здирництвом і фіскальним тиском. В Австрії поруч із високою пильністю податкових органів існує кооперативна модель оподаткування, а не каральна. Програма «Горизонтальний моніторинг» спрямована на співпрацю між податковими органами та платниками податків, ґрунтується на прозорості та взаємній довірі. Вона передбачає постійну комунікацію та консультації із податковими органами для оперативного вирішення складнощів зі сплатою податків чи поданням звітності. Таким чином, компанії отримують чіткіше розуміння податкових наслідків складних операцій, що зменшує ризик майбутніх суперечок із податковими органами. Компанії-учасники отримали більше визначеності, що призвело до зменшення податкових ризиків та стабілізації витрат на адміністрування. Згідно з дослідженням Світового банку, українські платники податків також потребують кооперативного підходу із боку податкових органів. До прикладу, зазначалось, що попри загальну задоволеність ввічливостю працівників податкової, їхня допомога бізнесу для виконання податкових зобов'язань виявлялась неефективною. Майже 36% опитаних зазначили, що готовність податківців допомогти була низькою або дуже низькою. Зазвичай, чим більш бюрократичним та непередбачуваним є адміністрування податків, тим більше бізнес схильний ухилитись від оподаткування для того, щоб мінімізувати власні витрати. В Україні підприємці витрачають у середньому 74 робочих дні на рік або 1776 годин на адміністрування податків. Для порівняння, у Польщі 344 години, а в Болгарії 441 годину, що є одним із найвищих показників у ЄС. Натомість лідером є Естонія, країна, де бізнес витрачає менше 50 годин на всі бюрократичні процеси. Для українських підприємців найбільшими викликами під час виконання податкових зобов'язань були частота змін у податковому законодавстві, майже 76% відповідей, доступність і якісного зворотного зв'язку від працівників податкової служби, це майже 70%, складнощі у розумінні податкового законодавства та регуляції, понад 76%, та суперечності між різними регуляторними нормами, майже 68%. Із запровадженням СМКОР в Україні дуже популярною стала концепція ризик-орієнтованого підходу. Однак велика кількість скарг на блокування податкових накладних свідчить, що її реалізація далека від ідеалу. Детальніше про це ми розповідали у відео «Як податкова та митниця вбивають бізнес в Україні». Натомість у Сполученому Королівстві податкова впровадила цілеспрямовані кампанії, зосереджуючись на конкретних секторах, які найбільше піддаються ризику тіньової економіки. Ці кампанії об'єднують низку заходів, спрямованих на заохочення відповідності цільової аудиторії та вплив на клієнтів,
які вперше потрапляють у цільову територію. Наприклад, компанія, що стосується сумісників, які отримують другий дохід, не задекларований для податку. Управління з податкових і митних зборів Його Величності, так іменується податкова у Британії, співпрацювало із роботодавцями, щоб підвищити обізнаність про оподаткування, використовуючи інформаційні бюлетені для персоналу та повідомлення про платіжні квитанції, щоб нагадати працівникам про їхні податкові зобов'язання, запропонувавши розкрити додаткові доходи. Створили другу веб-сторінку кампанії доходів, доповнену лінією порад. Метод кампанії забезпечив добровільне декларування додаткового доходу більшою кількістю платників податків, таким чином гарантуючи, що лише найскладніші ухилячі потребуватимуть дорогого індивідуального контракту. Інформація, отримана під час кампанії, визначає майбутні стратегії. Успішні кампанії включають кампанії щодо оренди нерухомості, сантехніків, електриків, електронних ринків та офшорних ухилень. Разом вони сплатили понад 1 мільярд фунтів стерлінгів у вигляді податкових платежів. Велика Британія зосередилася на зменшенні свого податкового розриву, різниці між реально сплаченими та прогнозованою сумою податків. Якщо й говорити про запровадження KPI для податкової, то саме якомога менш низька сума податкового розриву має бути одним із показників. У Великобританії лише 25% податкової різниці пояснюється ухиленням від оподаткування, тоді як 45% інших випадків можуть виникати через помилки у поданні та розрахунку податкових декларацій. Проведення подібної аналітики в Україні та виділення додаткових ресурсів для підтримки платників податків, які добровільно готові сплачувати повну суму податків, але потребують консультації, допомогло б зменшити суму податкового розриву. Приклад Великої Британії також довів, що зменшення складності податкової системи є економічно ефективним способом збільшення доходів, а також менш суперечливим, ніж зменшення або збільшення податкових ставок. У Новій Зеландії, рівень тіньової економіки якої становить 11%, робота податкової зосереджена на секторах, де існує більший ризик ухилення від сплати податків. Фактори, які враховуються під час оцінки ризику, включає рівень доходів податкових агентів, кількість залучених платників податків та наявність попередніх випадків ухилення від сплати податків. Також податкова служба у Новій Зеландії сконцентрувалась на посиленні власних розслідувальних можливостей, чого сьогодні в Україні вимагають від Бюро економічної безпеки. В Австралії, де тіньова економіка становить 12,6% ВВП, запустили модель найближчого сусіда, за допомогою якої держава вирішила боротися зі схемами із відшкодування податків. Ця модель порівнює заявки окремих платників податків із заявками інших платників податків, які працюють в однакових галузях і мають схожий рівень доходу, для оцінки обґрунтованості заяв на відшкодування. Проводячи таку аналітику, податківці можуть виявити позови, які відхиляються від норми. Ця система забезпечує зворотний зв'язок із платником податків у реальному часі, чого дуже не вистачає українським підприємцям для отримання ефективної допомоги та консультацій. У разі виявлення потенційних порушень, які можуть бути помилкою або свідомим ухиленням, система в Австралії пропонує користувачам переглянути свої записи перед подачею. Нерідко у приклад Україні ставлять Данію, де рівень тіньової економіки один із найнижчих у країнах Організації економічного співробітництва та розвитку та Європи. Хоча данці займають 5-те місце за величиною податкового тягаря у світі. 88% данців із задоволенням платять податки. Однак умови обох країн не є співмірними, адже українським інституціям все ще дуже далеко до данського. І ключову роль у довірі громадян Данії до держави та мотивація сплачувати податки є низький рівень корупції, знаходячись за цим показником на 1-му місці, а Україна на 105-му. У першу чергу держава має довести, що здатна ефективно використовувати кошти платників податків, а вже потім вимагати від них сплати.
Данія лідирує у світі, займаючи перше місце серед 142 країн в індексі верховенства права. Її загальна оцінка верховенства права знизилася менш ніж на 1% за цьогорічним індексом, що підкреслює її стабільну і надійну правову базу. Система соціального забезпечення там працює, оскільки кожен відчуває, що отримує надійні державні послуги прийнятних стандартів в обмін на те, що сплачують у вигляді податків. Боротьба із тіньовою економікою є комплексним процесом, частиною якого є розвиток культури дотримання податкового законодавства. Потрібно прагнути високих стандартів державного управління з одного боку та контролю громадян за державою з іншого. Тоді громадяни відчуватимуть прямі вигоди від своїх податкових внесків, а прозоре та ефективне використання податкових надходжень підвищуватиме довіру суспільства до державних установ. Данія має високі показники участі в організаціях громадянського суспільства. У середньому данці є членами 2-3 асоціацій. Дослідження показують, що приблизно від 35% до 40% населення Данії брали участь у діяльності таких організацій протягом останнього року. В Україні лише 7,5% громадян активно залучені до громадянської діяльності. 47% українців вважають, що мало знають про роботу організацій громадянського суспільства. Хоча б наближення до показників ефективності врядування Данії та рівня тіньової економіки можливо, зокрема, після зростання громадянської залученості. Лауреати Нобелівської премії з економіки Дарон Аджемоглу і Джеймс Робінсон у своїй книзі «Вузький коридор свободи» доводять, що свобода, у тому числі економічна, виникає тоді і лише тоді, коли суспільство та держава зіставлювані своїми можливостями контролювати один одного. Сьогодні в Україні вже запрацював проєкт території високої податкової довіри, більш відомий як «Клуб білого бізнесу», згідно із яким підприємства, що довели власну чесність та прозорість відповідно до критеріїв, отримують певні пільги. Відносно таких платників податків органи контролю не будуть розпочинати фактичні перевірки із питань ліцензування та зберігання пального для потреб власного споживання та або промислової переробки. На таких платників податків буде поширюватися дія мораторію на документальні позапланові перевірки, хоча передбачені і винятки із правил. Кожному будуть надаватися фахові консультації з системи оподаткування, кожен платник податків матиме змогу отримати інформацію про можливі податкові ризики консультації стосовно їх усунення. За кожним членом клубу білого бізнесу закріплюється комплаєнс-менеджер, яким буде посадова особа територіального органу Державної податкової служби України, що відповідатиме за взаємодію із платником податків та надання консультацій для нього. Цей підхід нагадує практики кооперативних відносин, що існують у Великій Британії та Нідерландах. Однак фактична реалізація вимагає від бізнесу доведення власної чесності, що знову повертає до проблеми презумпції вини платників податків. Згідно із опитуванням Європейської бізнес-асоціації, лише 16% підприємців ставляться до ініціативи позитивно. У нашому відео «Чи потрібна бізнесу державна підтримка?» ми розповіли, що це була провальна ініціатива влади, яка лише посилила презумпцію вини платника податків. Щонайменше третина української економіки перебуває поза легальним полем. Це є наслідком поганого державного управління та недосконалих інституцій. Боротьба із тіньовою економікою неможлива без якісної аналітичної роботи Бюро економічної безпеки, що працюватиме над пошуком і розв'язанням нелегальних схем в окремих галузях, що перебувають у тіні. Згадуючи найбільш резонансні кейси, це торгівля електронікою, тютюнова та спиртова галузь, а також ринок пального. Необхідно також реформувати Державну податкову службу, провівши повне кадрове перезавантаження та запровадивши елементи кооперативного підходу у відносинах між податківцями та бізнесом для того, щоб допомогти добросовісним підприємцям сплачувати податки без зайвих складнощів. Також необхідно зберегти поточну спрощену систему оподаткування як одну із небагатьох переваг нашої країни.
Потрібно завершити перезавантаження БЕП та розпочати кадрове оновлення митниці та податкової із вирішальним голосом міжнародних експертів. Перезавантажені інституції мають орієнтуватись на зменшення показника податкового розриву, а не виконувати план із вичавлення ресурсів з українського бізнесу. Перевірки мають відбуватись відповідно до ризикоорієнтованого підходу із прозорими критеріями. Підхід до боротьби з тіньовою економікою в Україні здебільшого базується на посиленні фіскального контролю та адміністративного тиску на бізнес. Міжнародний досвід свідчить, що ефективніші методи боротьби з неформальною економікою передбачають створення сприятливих умов для легальної діяльності, автоматизацію податкового адміністрування та забезпечення невідворотності покарання. Потенціал тіньової економіки є величезним. Його необхідно використовувати замість збільшення тиску на чесний бізнес. На зменшення тіньової економіки впливає ще безліч чинників. Наприклад, підвищити мотивацію працівників отримувати зарплату офіційно, а не у конверті. Для цього у нас має запрацювати гнучка система податкового відшкодування за понесені витрати, благодійність, освіта, медицина, внески до накопичувальних пенсійних програм тощо. А також доведення владою, що вона здатна ефективно використовувати кошти платників податків, приймати якісні рішення, знизити рівень корупції. Напишіть у коментарях, що на вашу думку є найголовнішим чинником, щоб мотивувало вас ухилятися від участі у тіньовій економіці. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.